всім привіт! Поки в єгипетських музеях у Каїрі стоять величезні черги, щоб побачити маску Тутанхамона, ми пропонуємо вам залишитися в Україні і подивитися на не менш цінні знахідки. Сподіваюсь, ви переконаєтеся, що нашій країні є чим похвалитися в області археології. Наприклад, розкопки кургану Товста Могила біля міста Покров. Розкопки, які тривали в 1971 році, стали справжньою сенсацією у світі археології. Найдавніше скіфське поховання подарувало світові унікальні знахідки. Серед них царська нагрудна прикраса «Золота пектораль» вагою 1 кг 140 грамів. Поруч з царем була похована і його дружина, сутня якої майже вся була вкрита золотою фольгою, а на шиї знаходилася масивна золота прикраса. Поховання датується 4 століттям до нашої ери. Ця знахідка стала одним з головних археологічних відкриттів ХХ століття. А ось вам і унікальний український Стоунхендж. Унікальне поховання було відкрите не так давно у Дніпропетровській області біля села Недайвода Криворізького району. Вік стародавнього поховання становить близько 3000 років. На думку вчених, це місце використовувалося для проведення ритуальних обрядів, так само, як і відомий англійський пам'ятник у Стоунхендж. Подібні знахідки зустрічаються досить рідко. Це святилище – одне з найбільш великих і складних з архітектурою серед знайдених в Україні. Тут була розкопана величезна гранітна стела довжиною близько 4 метрів. Під нею виявили скелет, можливо, древнього жреця. Також були знайдені фрагменти ліпного посуду, амфор та захоронення 12-річного хлопчика. Фахівці одностайні в питанні унікальності цієї знахідки, що дає можливість глибше зрозуміти історію нашої землі. Взагалі, археологічні розкопки в Україні принесли чимало цікавих знахідок. Одна з таких – меч князя Святослава. Саме так, біля острова Хортиця на Дніпрі в 2011 році жителем Запоріжжя був виловлений меч каролінського типу з клеймом майстерні Ульбрех. Існує версія, що меч належав слов'янському князю Святославу Ігоровичу. Згідно з летописом, під час битви з печенігами в 972 році князь загинув у районі Дніпровських порогів. Вага меча близько кілограма. Його довжина становить 96 см і перебуває він у задовільному стані. Встановлено, що меч був виготовлений приблизно в 10 столітті. Після реставрації ця знахідка знаходиться в Запоріжжі, а саме у музеї історії Запорізького козацтва. А ось село Небелівка на Кіровоградщині стало об'єктом пильної уваги археологів. У 2014 році тут виявили величезний храм Трипільської культури. Його площа становить 60 на 20 метрів. Так, група британських і українських археологів з'ясувала, що це була двохповерхова будівля з дерева і глини, і її вік становить близько 6 тисяч років. Будівля належить до трипільської культури мідного віку. Всередині храму були виявлені 8 глиняних плит, які використовувалися як вівтарі. На них знаходилися останки кісток ягнят, що свідчить про проведення ритуалів жертвоприношення богам. Під час розкопок були знайдені уламки фігурок, що зображують людей, а також фрагменти прикрас і золота. Поселення трипільців простягнулися від Дніпра до Карпатських гір, включаючи нинішню територію Молдови та Румунії. Також на території України знаходиться одне з найбільших поселень готів у Східній Європі. Воно було виявлене біля села Войтинки в Харківській області. Орієнтовний вік поселення – 3-4 століття нашої ери. Східні германці були представниками черняхівської культури, яку історики за унікальністю і самобутністю порівнюють з трипільською. На поселенні були виявлені гончарні майстерні, прикраси, зброя, знаряддя праці, срібні римські монети, а також залишки глинобитних будинків. А ось те, що я називаю знахідкою раритетом.
Унікальна кам'яна ікона була знайдена в районі Княжої гори під Каневом у 1930-х роках. Затвердженням українських вчених, подібна ікона єдина у своєму роді. Таких екземплярів немає в жодному музеї світу. Унікальна різьба, а також схема розташування святих на іконі надзвичайно цікаві. Матеріалом для її виготовлення послужив природний гіпс. Такі кам'яні образи робилися на замовлення великих князів, оскільки коштували досить дорого. Вчені визначили, що ікона була виготовлена візантійськими майстрами не пізніше 13 століття. Судячи з напису на взвороті, образ належав знатному князю. Вони припускають, що ця знахідка могла належати і Володимиру Мономаху. А ось вам і новітня знахідка, яка була виявлена в самому серці Києва, на Поштовій площі. Розкопки тривають і досі. Швидше за все, приведуть до створення цілого музею. На місці, де за планом мав бути торгівельний центр, археологи розкопали дерев'яну бруківку 17-18 століття. А під нею залишки давньоруської садиби, приблизно 11-12 століття. За словами керівника розкопок, це могла бути давня митниця. На місці розкопок знайшли 6 князівських печаток і 70 монет 18 століття, а також 300-літні цвяхи, цегла часів Київської Русі, середньовічний льох, кулі, ядра, черепки і багато інших. І це далеко не повний перелік археологічних знахідок в Україні. Щороку наші музеї поповнюються новими унікальними експонатами, а ми дізнаємося про все нові та цікаві факти життя наших предків. Всім дякую за перегляд. Не забувайте, друзі, що український YouTube потребує вашої підтримки. Тому, якщо вам сподобалось відео, обов'язково залиште вподобайку та підпишіться на канал «Уламки історії».